Вітаю вас, друзі! Всіх вітаю, всім доброго вечора. Сьогодні незвичний подкаст на розкрут. Хоча б тому, що сьогодні не неділя, а четвер, а ми виходимо зазвичай в неділю. Жартую. Сьогодні незвичний подкаст, тому що в нас незвичний гість. Я дуже давно його запрошував до нас у гості ще до того, як він став міністром оборони України. Але так склалися обставини, що ми спілкуємося вже після того, як він був міністром оборони України, тому що сьогодні в гостях Михайло Федоров. Привіт. Привіт. Як твої справи? Дякую, нормально. Сьогодні, думаю, буде цікаво і є класна можливість поговорити і з тобою, і з українцями. Так, дуже багато людей у нас на трансляції. Вже на початку самої розмови було більше 8 тисяч на старті. Дуже багато українців мають свої питання, які вони ставили в тому числі і тобі в трец. І ми сьогодні будемо на них відповідати. Поговоримо і на тему плану війни. Ось, тому що як би далі в нас не розвивалися події, дуже важливо, щоб у України був план, була стратегія, як ми будемо відбиватися від Російської Федерації. Але спершу важливе оголошення. У нас зараз на банці 3,1 мільйона гривень. У нас просто є традиція на всіх подкастах, ми щось розігруємо. 3,1 мільйона гривень. І ви можете виграти прекрасного такого ножа. Можливо, зараз вам виведуть фото його, на якому написано «Слава Україні», а також коін до цього ножа. Цей ніж мені подарував один з українських дронщиків, воїн, який запускає дрони по Російській Федерації, б'є російські НПЗ, він бомбив Туапсе, до речі. Цей військовий, він передав ніж на розіграш з тим, щоб ми зібрали кошти на дрони для українського війська. Тому що їх, як і нашої русофобії, ніколи не буває достатньо. Але це не всі лоти. За донат в 300 гривень ви можете виграти. Але є ще один крутий лот від Михайла. Це шахи. Розкажи про них. Так, у мене сьогодні, бачиш, такий нетиповий, не військовий, хоча, можна сказати, шахи – це про стратегію, тому трохи пов'язано з війною. Ці шахи, вони пройшли зі мною 7 років, вони були в мене в кабінеті, вони, бачиш, навіть вицвіли трохи, вони були розставлені, там, і ти знаєш, що я граю в шахи. Так. Ось, і я з багатьма різними і політиками, і бізнесменами, і взагалі різними відомими людьми грав в шахи за цією дошкою. Вони бачили багатьох людей, багато подій, чули багато реформ, тому я думаю, що це, знаєш, такий нетиповий подарунок, але він достанеться сьогодні активному донатору, або як ти там будеш обирати людей сьогодні, хто переможе. Так, у нас буде 2 переможця, відповідно. Ага. Хто виграє ніж і хто виграє шахи. Супер. Так, круто. Коротше, за 300 тому гривень можете виграти. моєї історії, і я буду радий, якщо це достанеться переможцю. Дякую, це дуже круто. Я теж, до речі, задоначу, поки ти будеш відповідати на питання наступні. Сьогодні 21 день, навіть не 21 день, 22 вже дні, як люди виходять на протести. Люди виходять у багатьох містах, в маленьких, в великих, в обласних центрах. Я знаю, що деякі протестувальники зараз дивляться нашу з тобою розмову. Була велика хода в Києві, напевно, одна з найбільших протестних акцій, ну точно за останні років 10. І я хотів тебе запитати, що ти сказав би цим людям, які виходять і вимагають повернути тебе на посаду міністра оборони України? Ну, по-перше, точно хотів би подякувати всім українцям, хто сьогодні нас підтримує, хто взагалі підтримує розвиток країни. Я це все бачу, читаю, слідкую, бачив багато і військових, і не знаю, батьків з дітьми, і людей старшого віку, тобто всіх, хто висловлює свою позицію. І, звичайно, що я не очікував, що буде лунати моє прізвище на протестах на вулицях наших міст. Але для мене це ще сигнал, що росіянам не вдалося взяти в полон нашу демократію, взяти її в заручники, що люди активні, люди хочуть розвитку, реформ, змін, люди відслідковують те, що відбувається в країні, незважаючи на те, що постійні обстріли, багато інших проблем, які виникають постійні. Тобто у нас достатньо свідоме громадянське суспільство, активні люди, які хочуть розвитку і розуміти, що буде завтра. І тому я хочу всім подякувати. Для мене це неочікувано, але точно можу сказати, що щоб далі не відбувалося, ми будемо рухатися до впровадження плану війни і врешті-решт зупинимо цю війну і отримаємо результат.
Я в цьому також переконаний. Але чи віриш ти в те, що ще є шанс повернути тебе на посаду міністра оборони? Чи відкриті ще ці двері, скажімо так? А в мене немає жодного морального права зараз займатися якимись іншими речами, не знаю, піти в бізнес або там щось Ну, відкрити. я бачив пропозиції, що тебе Да, там пропозиції є, кликав але немає міністр оборони жодного Італії. морального права чимось займатися зараз іншим, тому що поки люди борються за завтрашній день, за те, щоб і лунає моє прізвище, і взагалі люди вірять в те, що це можливо зробити, і сьогодні немає чіткого ні. Я вважаю, що у нас завжди є шанси. Але як би не сталося, дуже важливо розуміти, що сьогодні у нас в країні немає міністра оборони, сьогодні є виконуючі обов'язки. І Що це юридично означає? юридично це значить, що заступник стає виконуючим обов'язки, виконує обов'язки. Він не є членом уряду. Він, звичайно, приходить на засідання Кабміну, але він не може голосувати за рішення уряду. Це може бути як тимчасове явище, і це зрозуміло, що зараз такий контекст, але це не може бути довго, тому дуже важливо, щоб парламент, коли вийшов з канікул, ну там окрема історія, що такі довгі канікули, але коли парламент вийде з канікул, він повинен прийняти рішення і проголосувати за міністра оборони, тому що потрібно приймати рішення, потрібно зустрічатися з партнерами. Щодня це десятки, сотні рішень різних, і це повинен робити міністр оборони. Тому дуже важливо, щоб у всього цього процесу був певний дедлайн. Це сталося, і врешті-решт в Україні, яка воює, з'явився міністр оборони. А коли парламент у нас має вийти з канікул? Ну, планово це виглядає, що 17-18 серпня. 17-18 серпня – це день, коли український парламент виходить зі сплячки і повертається до своєї роботи або того, що так виглядає як робота. В нас є хороші народні депутати, але я там висловлю свою думку, і я бачив багато людей на протестах. У них одне з гасел – це що які в біса можуть бути канікули в воюючій країні. Я, як громадянин, теж цього не розумію. Тобто наші парламентарі деякі дуже сильно втомилися настільки, що пішли на канікули в такі складні, важкі часи для нашої країни. Тим паче, коли я дозволю собі оціночне судження, мені здається, в нас зараз така є політична криза, коли сотні тисячі людей виходять на вулиці, це саме так можна характеризувати. Але до того, що ця криза з'явилася, були дотичні також і деякі медійні ресурси. Я відстежував, що за пару місяців буквально до твоєї відставки розпочалася велика інформаційна кампанія з боку низки телеграм-каналів, в тому числі і тих, від яких сьогодні відмовляються великі рекламодавці, наприклад, той же самий канал Труха. Як ти ставишся до цих медійних атак? І на твою думку, хто може їх замовляти? Хто може стояти за цими медійними атаками? Бо я особисто не вірю, що там фунт, не буду навіть прізвище називати, який сьогодні ніби як керує Трухою, що він так набрався великої сміливості і вирішив в воюючій країні атакувати міністра оборони. 100%. До речі, ти почав говорити. Я згадав в минулому році, пам'ятаєш, коли була спроба ліквідувати НАБУ і САП. Так. Також почалася кампанія. Вона була, напевно, довше, півроку десь, можливо, там трохи менше. Також в анонімних телеграм-каналах, де велася така брудна кампанія проти цих незалежних інституцій. І врешті-решт потім була спроба якраз лишити їх незалежності. Насправді у нас якась політична культура вже складається в державі, і це дуже прикро, і це потрібно змінювати, що телеграм-канали анонімні, вони там можна купити за там кілька тисяч доларів, за іноді це там коштує десятки тисяч доларів рекламу, будь-яку негативну, і почати цю дискредитацію будь-якої людини. Це почалося, напевно, ще через кілька місяців, коли я став міністром оборони. Для мене це було особливо дивно, тому що воююча країна, так значить, може ФСБ замовити рекламу, робити все, що завгодно. Потім інформація про те, що найбільший телеграм-канал був проданий. Як проданий? За кеш, за крипту. Тобто це робота окремо для БЕП, для інших правоохоронних органів. А якщо ці гроші пов'язані з чиновниками? А може це гроші взагалі вкрадені на оборонці. Тобто це може бути вже і підслідність тоді, і НАБУ, ця історія. Тобто я сподіваюся, що детективи бюро дивляться нашу трансляцію. Податкова, тобто
податкова, в тому числі. Тобто потрібно знайти, хто викуповує ці канали. Ну, окреме питання, як це регулювати для того, щоб будь-хто, там, наприклад, ФСБ Щоб не були мог викупити. запобіжники. Були запобіжники. Але все-таки питання в тому, що це вже складається певна культура, що можна замовити будь-кого. Знаєш, окреме питання, от я зустрічаюся з різними людьми, і вони питають, які в тебе плани і так далі. І в нас вже склалося в суспільстві таке ставлення, що якщо ти не у владі, або не дотичний до влади, або ти був у владі і вийшов з уряду, то ти вже не можеш нічим нормально займатися, якщо в тебе немає добрих відносин там. І тому що буде пресінг правоохоронних органів, продовжуватися там замовні кампанії в телеграм-каналах. Так. І це те, що мене просто супер негативно вражає, тому що виходить так, що ми звикаємося з цим феноменом, що ти повинен бути дотичний до когось, якщо ти був до цього в уряді або держслужбовцем, для того, щоб продовжити працювати. І це не та точна Україна, за яку зараз воює велика кількість людей, і велика кількість людей роблять для того, щоб ми перемогли у цій війні. Тому мене це точно обурює. Я дивлюся зараз, як несеться по помийкам різним замовна кампанія до людей, з якими я знайомий, і навіть не знайомий. І це просто там велика кількість такого контенту. З цим потрібно точно боротися. Я впевнений, що всі ці люди будуть відповідати за законом. Це 100% відбудеться. Так завжди відбувається в Україні. Потім ці люди платять свій рахунок. Але в цілому мене це чіпає не емоційно, бо я звик за 7 років читати про себе на анонімних телеграм-каналах і інших ресурсах багато інформації. В мене, знаєш, вже до цього імунітет. Так, я дуже добре це розумію. Це з точки зору самої культури, що ми тут схожі починаємо бути на Росію, чого б дуже не хотілося, коли є прес-машина, яка катком по тобі проїжджає. Ну там сьогодні на одному з цих ресурсів я бачив навіть пост, де там цитата була народного депутата, члена фракції, людини, яка сьогодні також перебуває вже в статусі підсудної за корупційною справою. І оцей народний депутат, він каже, що українські активісти, це, коротше, ну, там, я дуже спрощу зараз, це велике зло, тому що вони намагаються диктувати, як має жити держава, з цим треба боротися. І я такий, ого, чувак, так ти мав бути в Госдумі з такими тейками, з такою позицією. І це транслюється там на кількамільйонну аудиторію. І тут питання, чи можуть робити такі медіаресурси великі таку роботу, якщо їх хтось не прикриває? Ну, власне, я ж про що й було моє питання від самого початку. Якщо, ну, я не вірю, що там журналіст ЗСУ, як він себе називав, і Фунт, і ще один, що вони там настільки випили хороброї води і набралися сміливості, що почали в воюючій країні атакувати міністра оборони, впевнені у своїй безкарності. Це так не буває. І причому це не тільки один канал, а там вже там ціла мережа і відписуйтесь від різних власників. І це потрібно змінювати однозначно, і потрібно брати інший шлях. В тебе для себе є розуміння, хто стоїть за цими атаками? Ти для себе знаєш? Знаєш, така кількість людей, які можуть за цим стояти, достатньо велика. Тому я впевнений, що ми дізнаємося, хто це. Так чи інакше. Ми, коли були в Мінобороні, зробили велику домашню роботу для цього. Тобто я думаю, ми про це ще поговоримо сьогодні, але в цілому, рано чи пізно, ми це дізнаємося. Я в тому числі веду певну роботу для того, щоб дізнатися. І потрібно наказати тих людей, які за цим стоять. Погоджуюся на 100%. Поговоримо про план війни. Є стратегія перемоги, план війни. Я його трошки бачив, який називається Airland Economy. І відповідно, який має 3 складові, тобто перемогти росіян у небі, зупинити просування на землі і знищити їхню економіку. Ти про нього вже розповідав і на брифінгу, і в своїх інтерв'ю, але я хотів би трошки детальніше зупинитися на кожній з цих частин. Почнемо із повітря. Там зараз у нас є дуже велика проблема.
з балістикою. Якщо говорити про шахеди, які були найбільшою проблемою минулого року, мені здається, то зараз з ними стало простіше через вибудовування ефективної системи дронів-перехоплювачів, в тому числі там завдяки пану Єлізарову, який діяв часто всупереч системі, а не завдяки їй, наскільки мені відомо. Але зараз є велика проблема з балістикою. Є значний дефіцит ракет до Петріота. А тільки він може перехоплювати балістику ПАК-3. Президент Зеленський каже, що партнери можуть навмисно нам не надавати ці ракети для того, щоб нас примусити піти на поступки. Чи ти, коли був міністром оборони, стикався з такими випадками, щоб Україна не отримувала протиракети саме от з таких політичних причин? І взагалі, як ми, якщо це можна там на загал якось розповідати, як ми отримуємо протиракети від балістики? Є така програма Pearl. Це програма, де європейські країни фінансують. Це таки певна корзина, куди збираються певні гаманець, куди збираються гроші європейських країн, і потім купуються ракети ПАК-2, ПАК-3 у наших партнерів з Америки. І є певний ліміт і план поставок. І щомісяця ми отримаємо ці ракети. Я не можу там казати в ефір, скільки це ракет і так далі. Але хочу сказати, і про це вже неодноразово говорилося публічно посадовими особами, що останні місяці Росія випускає більше в місяць або навіть в тиждень ракет, ніж ми отримуємо за певний період часу, за місяць або за кілька місяців. І в цьому є велика проблема, що темпи виробництва цих ракет, за ними не встигає Америка для того, щоб забезпечити свої потреби і забезпечити наші потреби. Є ще кілька джерел, звідки можна взагалі ці ракети отримувати. Це європейські стоки, тобто це, по суті, склади європейських країн, але там є члени НАТО, які є членами, в тому числі Євросоюзу, з розвиненими економіками, але в них може бути на складах 5 ракет, 10 ракет. Якщо це більше 50 ракет, Жесть. це вже щось неймовірне. Тому ситуація в цілому в Європі, вона така дуже негативна. І я пам'ятаю свій перший Рамштайн, він був якраз, здається, на початку лютого цього року. Я приїхав, для мене це був неочікуваний формат, взагалі всі міністри оборони зі всього світу. І у нас обстріл балістики відбувається за ніч, здається, перед Рамштайном. І там по енергетиці тоді були атаки. І ми розуміємо, що американських поставок не вистачає для того, щоб забезпечити повністю захист і підготуватися до наступних атак. І ми починаємо просто з генсеком НАТО, з Рюте, збирати. Ми взяли списки всіх ракет по кожній країні. Вони так сидять за столом, в великий стіл, такий далекий, великий стіл, бо там десь 50 плюс міністрів оборони. І ми підходимо до кожного, поки вони там виступають. Там міністерка оборони Іспанії. Там, вибачте, у вас там стільки-то ракет на стоках. Дайте, будь ласка, 2 ракети. Міністр оборони Польщі, дайте там 5 ракет, стільки-то ракет. І отак підходимо по 2-3 ракети, починаємо збирати. Пісторіус, міністр оборони Німеччини, це великий друг України, мій великий друг. Я його возив і на фронт. Взагалі, от просто це людина, яка змінила траєкторію нашої підтримки. Зараз Німеччина номер 1 країна по підтримці. Так. І там дистанція між Німеччиною і іншими країнами, які нам допомагають, достатньо така висока. Він каже, якщо ви назбираєте певну кількість ракет, там умовно 20, то я дам 5 ракет додаткових. І розумієте, щоб зібрати 20 плюс ракет, потрібно було робити таку вправу. І це складна задача. І тоді нам вдалося це зробити, ми отримали додаткові ракети. Потім підписали якраз також з Німеччиною великий контракт на сотні ракет. Вже ПАК-2 GMT – це також версія, яка працює проти балістики. Але ми їх почнемо отримувати, напевно, з наступного року, тому що це буде нове виробництво. Але зараз є можливість брати в умовний борг Україн для того, щоб потім віддавати з наших поставок. Але це взагалі перший контракт, який був підписаний з початку повномасштабного вторгнення, який стосується протибалістичних ракет. І зараз через Єврокредит ще буде закупка
ще однієї партії ракети ПАК-3. Тому ми з цим стикалися, ми з цим працювали, але це тільки один шлях, як боротися з балістикою. Є інші інструменти, Так. що потрібно робити, і Знищувати пускові. сили оборони це роблять, знищення пускових. Бий не стріли, а стрільця. Да, і тут в день мого звільнення ми якраз протестували один державний проект, який там 10 років до цього розвивався, але не міг дійти до результату нормального, до неправильне технічне завдання, не було команди, ще багато різних проблем. І ми протестували власну балістичну ракету. І я про це там публічно, там це тільки була коротка згадка, але зараз бачу, що також вже не я почалася розмова. Представниця однієї з оборонних компаній каже, що навіть, ймовірно, це два різних тестування було. Так, це якраз в зоні відповідальності Міністерства оборони, і ми протестували достатньо успішно і попали в ціль взагалі майже без будь-яких там збиття з курсу і чітке попадання балістичної ракети. Тому зараз потрібно закінчити цю вправу, дотестувати все, що потрібно, почати бойове використання. І це якраз найкраща зброя бити відразу по пусковим своєю балістичною ракетою. І росіяни повинні розуміти, що через кілька хвилин після запуску вся команда, яка запускає ракету, повинна загинути від нашої балістичної ракети, бити по пусковим нашою балістичною ракетою. Контрбалістична боротьба. Так, є багато різних інших операцій, про які ми не можемо говорити, але вони більш складні, вони потребують там детальної розвідки, багато дронів, реактивних засобів враження. Але це все не так працює, якщо не бити своєю власною балістикою по місцям запуску. Є багато різних операцій. От просто ми не можемо в пабліку говорити те, що ми робили. І коли в тебе є дефіцит ракет, потрібно робити все для того, щоб відтермінувати запуск балістики ворога. Тому що це певний процес підготовки ворогам, потім застосування. І є певні дії, алгоритми, які потрібно робити для того, щоб відтермінувати удари росіян і для того, щоб отримати в цей час додаткові ракети. Але цими діями має займатися військове командування. Безпосередньо. Звичайно. Я просто спілкувався напередодні з одним з винищувачів російської балістики, з військовим, який займається цим. Я не буду розповідати деталей їхніх дій проти російської балістики, але скажу так, що якби раніше з боку саме військового командування було приділено більше уваги, фокусу уваги саме на це питання, і якби навіть у цих підрозділів було більше засобів, а розподілом засобів займається не Міністерство оборони, займалося командування сил логістики, і зараз я знаю, що новий головком зняв навіть командувача сил логістики, то результат міг би бути вищим. Ідеальний варіант – це балістика проти балістики. Але... Так, це з того, що ми можемо з тобою сказати публічно. Але є інші операції, які потрібно робити, і потрібно робити їх агресивно і достатньо асиметрично. Тобто росіяни повинні, давайте так, росіяни повинні зрозуміти, що підійти до пускової і взагалі підвести її в зону можливого запуску – це на 90% гарантована смерть. От тоді буде певний результат від цього, і потрібно далі цю ціль декомпозувати на конкретні задачі. А що потрібно для цього зробити? А як зафіксувати траєкторію руху? А як це робити максимально незалежно від партнерів? Щоб постійна динаміка була і власна інформація. А хто може вразити? А чим можна вразити? А як туди потрапити? Тобто потрібно задати там 100 питань для того, щоб знайти відповідь, а що потрібно симетрично робити для того, щоб таких ударів не було. Але паралельно, звичайно, потрібно працювати над своєю антибалістикою. Ми бачимо, що зараз там є в Україні. Ми знаємо один відомий проєкт, а насправді їх кілька проєктів, і потрібно створювати кілька консорціумів, щоб була певна конкуренція. Щоб не було монополістів. Навіть не з цієї точки зору, це критична... конкуренція в Україні скрізь, де конкуренція є. Монополізм – це критична вразливість. І ще раптом, не дай Бог, щось станеться з цим монополістом, і що буде робити держава. Так. З цієї точки зору. Але для протидії балістики можна ж використовувати і дрони. І, власне, всі пускові, які були уражені до цього, ну, окей. Всі відомі публічні ураження пускових були здійснені за допомогою дронів. І от якщо там по тимчасово окупованому Криму одна ситуація зі Старлінком, то по Російській Федерації у нас Старлінк сьогодні не працює. Я не можу про це не спитати, тому що це було в пабліку. Видання The Atlantic писало про те, що були раніше у тебе переговори з Ілоном Маском
про те, щоб дати Україні можливість працювати саме проти російської балістики на території Російської Федерації, використовуючи старлінки. Скажи, чи правда, що були такі розмови, і якщо так, чи можеш ти розповісти детальніше про них? Е, так, інформація була публічна. Я там всі попередні серії не буду зараз розповідати. Ми в комунікації з Маском останній раз кілька днів тому спілкувалися. Кілька днів тому. Кілька днів тому, так. І це, скажімо так, складна задача зараз, як досягнути результату, який нам потрібно досягнути в цій комунікації. Нам вдалося це зробити наприкінці січня або на початку лютого, наскільки я пам'ятаю, відключити старлінки на території нашої країни для росіян, тому що насправді люди не розуміють, який це був ризик. Коли перший Я пам'ятаю шахет... нашу нараду тоді. Так, Одразу після це, як нагороджували військових, і ти нас зібрав на нараду, де ми брейнштормили, що робити зі старлінками. Так, і це для нас це могла бути катастрофа, тому що старлінки, шахеди зі старлінками, це можливість керувати руками, там, умовно, з Москви кожним старлінком, це можливість літати над дорогами, змінювати траєкторії поза нашими радарами, акустичними сенсорами, вибити нам всі F-16, Петріоти, вразити всі військові цілі. Тобто це був великий ризик, і тому ми знайшли шлях, і тоді там була в мене розмова з Маском. Цікаво, до речі, це був день народження моєї доньки, і він каже, давай зробимо, ми переписувалися, дзвінок, я просто вийшов, і там якась, скажімо, приміщення, де багато інших людей, і просто публічне місце, і я там став з краю. Люди просто стоять там, курять цигарки, а я окремо розмовляю з ними і пояснюю, чому важливо це зробити. Ось. І зараз комунікація триває. Там не можу казати всі деталі, але зробимо все для того, щоб досягнути результату. Ну, дай Бог, дуже хотілося би. Я бачив, що росіяни запускають свою систему також зв'язку супутникового над Україною. Наскільки це велика небезпека? Це велика небезпека, з цим потрібно також працювати, і потрібно зробити все, щоб Росія не могла запускати. Можна наземну інфраструктуру в тому числі тут також потрібно підходити. Важко говорити на такі теми, знаєш. Публічно, я розумію. Да, публічно, але... Я до того, чи є план? В мене було розуміння, що робити, як зараз його впроваджувати. Я впевнений, що Сили оборони знайдуть шлях, як це впровадити. Гуд. Окей. Давай тепер про другу складову, про землю. Зараз просування росіян... Давай, можна два слова ще про небо, да, що важливо давай сказати. Ми бачимо останні атаки, і це було прогнозовано, що кількість реактивних дронів збільшилася і зменшилася на центр, на Західну Україну кількість звичайних шахедів. Вони почали більше на межмережі працювати, почали на прифронтові регіони залітати, почали також намагатися ізольовувати там цілі регіони, міста, бити по логістиці, по складам різним і так далі. Це, скажімо, нові реалії. Фронт став тепер в небі. Та вони вчора наймасовіший удар по українському бізнесу здійснили. Постраждало багато компаній. Тобто ми маємо одночасно три великі виклики. Це велика концентрація шахедів і молній на прифронтових регіонів і збільшення цієї концентрації. І плюс реактивні шахеди. Реактивні шахеди і каби, які вони покращили знову зв'язок на кабах і почали просто зносити там і Суми, і по Запоріжжю багато бити, і Павлоград, здається, сьогодні прильот. В Треці дуже багато було до тебе питань, як протидіяти кабам. Також системний підхід. Сьогодні єдиного ефективного засобу проти кабів немає. Звичайно, є там засоби по ребу, але реб настільки швидко вони свої комети розвивають зв'язок, що потрібно насичувати постійно міста ребом, збільшувати і збільшувати. По-друге, це є певні ракети, які збивають каби, яких у нас є там точно дефіцит. І, звичайно, потрібно почати використовувати F-16 для того, щоб працювати проти літаків Су. Тобто розвиток доктрини в цьому напрямку. Вже у нас є перший випадок, він публічний, його нещодавно був. Наш F-16, здається, збив літак Су. Там комплексна операція робиться, це потрібно також робити, розвивати, але ідеально, звичайно, на тих ділянках фронту відганяти росіян від фронту, взагалі відтиснути від прифронтових регіонів. А це вже робота і ППО регіонального, який знаходиться в цьому місті. Це також робота з корпусами,
тому що сьогодні це все між собою пов'язано. FPV-дрон на оптоволокні, який прилітає в Харків, це взаємодія з корпусом, який відповідає за цю ділянку фронту. І це В Сумах і в тому сьогодні числі дрони це, ганялися за і в тому цивільними числі теж. це робота авіації, яка б'є по місцю запуску. Тобто це така мультидоменна, комплексна операція і щоденний розбір цього кейсу. І тому це певні люди, які повинні приймати ці рішення в регіонах, які це синхронізовують. Тобто, насправді, така децентралізація і знизу вверх створення експертизи і насичення ефективними людьми цих інституцій і організмів і командувань. Сьогодні це ключова задача. Так, і про небо поговорили, Так, то да, по давай землі. по землі. Ну, по землі тут, в принципі, дуже багато було сказано до цього публічно, але я все ж таки запитаю, як ти бачиш реалізацію плана по землі, зупинити просування росіян? Також я там неодноразово про це казав, що якщо говорити верхньорівневе, це корпусна реформа, тому що корпус повинен мати всі ресурси, щоб відповідати за ділянку фронту. В нього не повинні розриватися бригади. Але ж у нас створили корпуси вже давно. І в нас вже з'явилися спроможні корпуси, які, наприклад, тримають 100 плюс кілометрів, і там ворог не те, що не насувається, він відсувається і знищується в промислових масштабах. Ось тому потрібно масштабувати цей досвід успішних корпусів, а це мільйон різних деталей. Від того, що зафіксувати бригади в цих корпусах, щоб їх постійно не Так. виймали з цих корпусів, не перекидали. То те ж саме з батальйонами, потім розподіл ресурсів. І ми запустили якраз у липні перший місяць, коли базовий мінімум забезпечення дронами для бригади корпусів прийшов. І це точно вплине позитивно на те, скільки ми знищуємо ворога. Я Тобто пам'ятаю, що прогнозовані- Я пам'ятаю, що була аномалія по забезпеченню, що деякі бригади там могли отримати Х10, а деякі і Х05 отримували матеріального забезпечення. Так. Так і є. Реформа, звичайно, що людського капіталу і мобілізації, рекрутингу в цілому, це і хто нам потрібен, який правильний розподіл людей, щоб люди, які вміють щось робити і ефективні, вони отримували саме ті посади, на яких вони зможуть зробити максимальну ефективність і максимальний результат. І є ще багато різних речей, які потрібно зробити. Наша задача, щоб ми мінімум 200 росіян на квадратний кілометр знищували, тоді просування буде для них дуже складним, і просто потрібно буде десятки років, щоб просунутися тільки в Донецькій області. Тому потрібно робити ці речі, планувати операції, розвивати дронно-штурмові підрозділи як окремий новий напрямок війни, для того, щоб захищати нашу піхоту штурмовиків. Ну і, звичайно, проект, до якого ми близько підійшли, і його в будь-якому разі буду реалізовувати, чим би не займався. Це питання роботизації фронту, це сенсоризація фронту, це зробити все, що для того, щоб фронт був на фронті, була велика кількість роботів, наземних платформ, велика кількість сенсорів для того, щоб ми боролися за кожне життя нашого військового. Тому що, знову ж таки, щодня стає дуже важко заходити на позиції, виходити з позицій, забезпечувати логістикою наші позиції. І потрібно переходити взагалі на новий рівень розвитку технологій для того, щоб захистити кожного військового на полі бою. Я бачив трохи критики на твою адресу в соцмережах з тейками про те, що неможливо повністю піхоту замінити роботами і дронами. Ось що ти про це думаєш? Чи можна це зробити? Ну, це, по-перше, поступовий процес. І мені в 22-му році говорили, що майбутнє за артилерію, яка наводиться з супутників. Я не уявляю, як це люди, які говорили, планували це зробити, але це достатньо відомі люди з військового керівництва. Ось і саме ми говорили, що майбутнє за дронами буде війна дронів, що потрібно їх виготовляти багато, дешевше. Наступний етап управління дронами – це дистанційне управління розвитку дронів, потім повна автономія, дрони будуть воювати з дронами. Але сьогодні, звичайно, що роль нашої піхоти і штурмовиків, вона безцінна, і ці люди тримають не тільки наш фронт і захищають нашу незалежність, а й взагалі вони за вісь добра чи зла у світі, знаєш, на сьогоднішній момент вирішують, хто переможе. Але це не значить, що ми повинні тягнути все на хоробрості нашої піхоти і людей на першій лінії. Ми повинні думати за них, бо я таку проводив кілька разів вправо. Я кликав там 13-15 штурмовиків, піхотинців, які тільки вийшли з позиції.
запрошував їх, ми робили якусь там вечерю чи обід, і я задавав багато питань. А що ти відчуваєш? А яка твоя роль? А що ти робиш? А пиши свій день. Тобто я намагався максимально розібратися в тому, а що можна, яку функцію можна замінити сенсорами. Мгм. Тому що насправді, якщо ми поставимо фронт під сигналізацію, і ми будемо розуміти, що рухається росіянин, і ми фіксуємо його рух, і потім відбувається дорозвідка і враження, то ми і швидкість виграємо в цьому процесі. Ми можемо дуже багато процесів автоматизувати і захистити наших людей. Тому це потрібно поступово рухатися до цього дуже обережно для того, щоб у нас не провалився фронт. Це першочергова задача робити це обережно. Але це реально і це потрібно робити, тому що гіпотеза, якщо у росіян буде в 20 разів більше дронів, от сьогодні 7-10 днів потрібно, щоб зайти на позиції. Скільки людина буде заходити на позиції, А як в них вона буде буде більше виходити? дронів. У них буде більше Це ж дронів, реально більше наземних роботизованих комплексів. Це ж так. може статися. Це вже відбувається. І виходить, що нам потрібно до цього рухатися. А технології завжди вони диктують саму стратегію застосування, і потім, як результат, вони диктують нам організацію, як нам потрібно організувати наше військо. Тому ось ця постійна зміна технологій, тактики застосування і нашої організації, це повинно бути 24/7 сьогодні відбуватися. І ми бачимо, що є і певні кадрові позитивні рішення сьогодні. Там, от бачив Сапко Сергій, його там планують призначити, або от тимчасово призначили, не знаю. Та поки Але- що як ТВО, так. Так, там Драпатий повинен в цьому розбиратися і хотіти цього. Ну наскільки мій досвід співпраці з ними, він про це говорить. Сапко з'явився. Тобто сьогодні вже будь здоровий і щасливий завжди. А потрібно цього досягати. А щодо економіки, який план? По економіці, ну звичайно, ми знаємо про далекобійні санкції, які відбуваються. По І, НПЗ, та це має глобальний ефект. Це має глобальний ефект, це потрібно продовжувати, потрібно аналізувати конверсію застосування цього, збільшувати ефективність, виходити на новий технологічний рівень, потрібно здешевшення самих дипстрайків, щоб можна було масово А їх використовувати. можна ще здешевити? Звичайно, можна, і можна. Я думаю, що тендери їх здешевлять в кілька разів. Ну там на 30, не в кілька разів, окей. Але там на 30-40%, 50%, можливо, десь і на 100% можуть зробити дешевше. А тендери на діпстрайки вже запровадили чи тільки в планах? На були? 100 ні, на 50, вибачайте. А? Тендери на діпстрайки вже запровадили чи тільки Ні, вони було плануються планах? в найближчий час, але я думаю... Тобто та команда, яка лишилася, заступників, і плюс Хмара, вони Важливо мають... зрозуміти, що заступники сьогодні мої залишаються, поки ще немає міністра. Угу. Далі частина з них буде або виходити, або там приймати рішення залишатися. Сьогодні я попросив їх залишитися, тому що щоб потрібна інституційна керованість. тягність. Але міністр він повинен будувати під себе там і розуміти стратегію, і під цю стратегію вже чіткий план, свою організаційну структуру. Тому важливо, що у нас велика команда. Я майже 100 людей привів в Міноборони або навколо Міноборони, які почали працювати в різних проєктах. Тому на сьогоднішній момент, звичайно, що люди намагаються все підтримувати, щоб все рухалося. Це там не все вдається в такому темпі, але поки що вони є. Ми чекаємо тендерів, і тендери повинні точно зробити певну економію бюджету. Але потрібно розвивати дешеві ракети. Майбутнє за дешевими ракетами, за дуже дешевими ракетами, які ще потім будуть зі штучним інтелектом. Оце майбутнє. Тобто дрони, які переростуть в ракети. Засоби ППО у ворога також розвинуться. Угу. В них і так з ППО не все так погано. Ні, ну в них сильна система протиповітряної оборони, просто проти них грає розмір їхньої країни, Так. і наша насиченість засобами, та концентрованість. І наша також практика застосування і стратегії. У нас місії покращуються постійно, тобто зростає ціла когорта вже таких людей, які знають, як застосовувати. Але все-таки швидкість потрібна більше, тому що перехоплювачі також будуть масово використовуватися у росіян. У них є багато дешевих ракет, потрібно збільшувати швидкість, і їхня територія велика, вона стане їхньою причиною поразки в цьому домені, якщо ми говоримо про економіку. Тому що нас чекає тотальна децентралізація.
В нас великі склади стануть десятками маленьких складів. Роззосередження, так. Логістика повністю зміниться. Зміниться те, як ми товари доставляємо, зберігаємо. Наша економіка, вона трансформується дуже. Потрібно робити для цього окремі стимули, щоб це відбувалося. У 22-му році ми взагалі зробили так, що прибрали всі податки, багато ідей там таких запропонували, які призвели до того, що товари поїхали в Україну. Але зараз задача зробити все, створити стимули, щоб економіка щоб наша логістика, вся і енергетика була максимально децентралізованою. У росіян велика машина, яку вони постійно централізують. Тому для них в війні економік в них є слабкість певна, якою потрібно скористатися. Попий водички, а я поки зроблю коротке оголошення. Ми зібрали вже 1,5 мільйона, і це з одного просто заклику. Це прямо дуже круто. Від початку розмови. Зараз на банці 4 мільйони 617 тисяч гривень. Я нагадую, що ви можете виграти такого крутезного ножа від воїна, який бомбить Росію. Він передав нам його на розіграш. Там є ще коін в комплекті. Ніж з гравіюванням «Слава Україні», а також другий переможець виграє шахи, які Михайло Федоров сьогодні приніс, також розіграти. Ну от якщо ви закинете 300 гривень на банку, яка є перша в описі до цього відео або в закріпленому коментарі, то візьмете участь у розіграші, а переможців ми визначимо вже, я думаю, хвилинок за 40-50 наприкінці цієї трансляції, так що поспішайте, часу не те, щоб є дуже багато. Кажуть, так я чув, багато зараз кажуть, що буде важка зима. Можливо, ти теж про це чув. Які виклики перед країною ти бачиш на найближчі півроку? Ми багато викликів вже проговорили з тобою. Це те, що пов'язано з захистом неба, тобто балістики ми бачимо стало більше ніж 100 ударів і в червні, і в липні, і виглядає так, що буде в серпні. Останній тільки удар, там залп був під 30 ракет. Проговорили. Це певний виклик, з яким потрібно працювати. Також реактивні шахеди, прифронтові регіони, де зміна моделі у росіян, як вони застосовують свої дрони і взагалі які в них цілі. Там також потрібні виклики. Ми десь за кілька днів до мого звільнення працювали над тим, щоб винести на ставку певну пропозицію, умовно нову доктрину, що потрібно робити для захисту прифронтових регіонів. Я певний, що зараз команда максимально буде також просувати цей документ і цю візію щодо захисту регіонів. І це стосується того, що потрібно виділяти окремі кошти на підтримку регіонів, бо потрібно будувати сітки, потрібно будувати певні бетонні такі сховища для людей, для авто. Потрібно ситуаційно... В Києві бетонні сховища не завадили би теж, мені здається. Так, але це не можна навіть порівнювати з прифронтовими регіонами. Там потрібно в першу чергу просто масштабно це робити, але для цього потрібні кошти. Бо якраз очільники областей і міст, вони добре розуміють ситуацію, вони швидко реагують на це, але їм потрібні ресурси. Потрібно підняти ситуаційну обізнаність в регіонах, тобто чуйка повинна бути, яка там детектує будь-який, ну не будь-який, тому що оптоволокно неможливо задетектувати, на радіозв'язку детектує дрони, щоб в кожній маршрутці, не знаю, діти йдуть там дати з собою, я це таке бачив конкретно своїми очима в Харківській області. Тобто потрібно розвинути правильну ситуаційну обізнаність у громадян, щоб громадяни розуміли, що в цьому районі конкретно зараз в режимі реального часу вони це бачать, летить, наприклад, FPV-дрон або молнія, або виліт кабу в цей район. От в Запоріжжі почали вже так робити, в конкретному районі говорити, що в цей район зараз є велика небезпека прильоту кабу. Тобто потрібно ситуаційну обізнаність, проінформованість громадян дуже піднімати в прифронтових регіонах. Потім організаційні багато речей потрібно зробити. Ну там великі контр-БПЛА боротьба, контр-БПЛА, організаційні, як тактичні групи перебудувати, з корпусами перебудувати роботу. Багато різних речей щодо боротьби, нова тактика боротьби з шахедами реактивними і так далі. Тобто це певний виклик, потрібно на нього реагувати, потрібно зрозуміти, що нас чекають зміни, потрібно ставитися до них з розумінням того, що потрібно приймати рішення, рухатися, це нова небезпека, будемо вирішувати цю небезпеку. Одночасно Сили оборони створюють таку небезпеку на півдні, на окупованому півдні, в Криму, продовжується ізоляція Криму, продовжуються певні операції, вони повинні також мати новий характер, потрібно також про це думати, бо росіяни швидко розбудовують систему захисту. Тобто це нові виклики, які нас чекають. Звичайно, енергетика, ну це очевидно, що будуть виклики.
Але знову ж таки, росіяни хочуть все зробити, щоб ми тут злякалися, втратили єдність, почали в нас поганий настрій і так далі. Потрібно пам'ятати, і я про це говорив, коли мене призначали, що когнитивна війна це не менш важливий домен сучасної війни. Когнитивна задача когнитивних операцій це змінити те, як ми мислимо і як ми приймаємо рішення. І ми повинні розуміти, що це задачі, з якими потрібно справитися і вибити зуби росіянам там, де ми їх бачимо, і там, де вони дивляться в нашу взагалі сторону. Тому ми повинні це робити і повинні розуміти, що у нас є всі можливості для того, щоб досягнути результату. І у нас не повинно бути помиральної ями. Про те, що ой, ми не будемо без того, без того, без того. Ми з вами вже Ну, буде важка років зима, кажуть. все ми переживемо важку зиму і зробимо не менш важку, і повинні це зробити для росіян. Я їх по-іншому називаю на нарадах, але тут не буде сьогодні при Не всіх. будемо, не Да. можна в Ютубі матюкатися. Так, перейдемо до питання аудиторії. Да, і останнє, що скажу по плану, Так. важливо. Є 4 такі кіти, на якому стоїть будь-яка стратегія. Вона може коригуватися, стратегія війни, план війни. Це ж великий документ, багато різних задач, які потрібно виконати, технологічних викликів і так далі. Це перемагати росіян в кожному технологічному циклі, це важливо, тому що ми бачимо, кожного дня змінюються виклики і технології, і нам потрібно їх прогнозувати. Друге, це будувати він відносини з партнерами, потрібно далі спілкуватися, залучати кошти, залучати додаткові ракети від партнерів. Це задача, яку вона повинна бути там в топі для всіх, неважливо з якої ви сфери. Це потрібно. В мене є зауваження до того, що у нас зараз по міжнародці, але я промовчу. Давайте далі. Data-driven, тобто рахувати все в режимі реального часу, скільки чого летить, як боротися, як пересувати свої засоби сили, які рішення приймати, що купувати, що не купувати і так далі. Я б додав 4-й важливий такий кіт, який з'явився вже після того, коли я перестав бути міністром оборони. Я б його додав до тієї стратегії. Це боротьба з корупцією. Це дуже важливо, тому що якщо Я думаю, що це причина, через яку тебе зняли. корупція – це одна з головних причин, чому нам важче зупинити війну. Тобто ми повинні її побороти, і нам буде легше зупинити війну. Тому корупція – це ж не тільки, умовно, коли хтось приніс і дав хабар, тобто це там неякісно організовані закупівлі ті самі, тобто коли кошти витрачаються неефективно. так. І це ж потім впливає на кадрові рішення, що ефективні люди не потрібні на різних посадах. І це тільки мова зараз не про Міністерство оборони, а в цілому. І насправді ця голка, скажімо, вона криється і в ОПК, і в Укроборонпромі, і в напрямках, які пов'язані з закупівлями. Я впевнений, що там буде результат. Тобто я про це вже неодноразово говорив, що люди будуть покарані, і задача правоохоронців зараз все це для цього зробити і продовжити це робити, тому що це постійний процес. Яка б ти не створював систему, потім приходять якісь люди, які намагаються її хакнути зі сторони, навіть не всередині, зі сторони. Тому це постійний процес. Але я б додав до цієї стратегії ще 4-й такий поінт, який є важливим і на якому повинна триматися візія нашої перемоги або зупинки війни. Переходимо до питань. Давай питання відповіді. Так, у нас уже, до речі, на секундочку 5,1 мільйона. Це означає, що 2 мільйони вже зібрали. Дуже круто. Дякую всім, хто допомагає Силам безпеки та оборони України. Дякуємо. Так, тепер питаннячка. Питання Стреца. Що нам, як військовим цивільним, потрібно зробити, щоб вас повернули на пост міністра оборони України? У мене тут конфлікт інтересів. Пане Михайло, за останні місяці Київ регулярно зазнає масованих ракетних атак. Хочеться почути вашу думку. Чому досі не створено централізовану державну систему оперативного моніторингу повітряних загроз для всіх міст України? В принципі, от ми якраз про це говорили, про стратегію, в першу чергу, для прифронтових регіонів. Це потрібно робити. Запоріжжя вже поступово почало, але я думаю, можливо, інші міста, регіони за останні кілька тижнів. Я цього там не встиг відслідкувати. Але ця система повинна бути створена. І це хороше дуже питання. Тобто громадянин проінформований і досить розумне питання. Які плани на випадок ігнорування протестів та ходи?
Мої плани чи Верховної Ось Ради, чи цитую, президента. цитую, як написано в трец. Сьогодні Твої, вочевидь. поговорили про це. Важливо, щоб безвідповідально не мати міністра оборони. Якщо там після цього вже дедлайну, коли вийде парламент, і будуть всі можливості його призначити. Потрібно призначати міністра оборони, потрібно, щоб країна далі працювала. Міністерство оборони – головне міністерство сьогодні в Україні, тому що воно опікується нашою безпекою. Тому давайте, коли ми пройдемо вже цю дату, або ці 18 дати, серпня. тоді я вже буду далі про свій шлях розповідати, що ми будемо робити. У мене є варіант Б, С, Д і так далі. Важливо працювати на нашу перемогу для того, щоб реалізувати план, про який ми сьогодні з тобою говорили. Тому що насправді немає у нас сотень команд, в яких є сотня людей, які розуміють війну і готові служити своїй державі 24/7. Тому ми знайдемо формат, в якому в будь-якому випадку будемо служити нашій країні. Чи передавав ти цей план пану Хмарі? Це перше, що я зробив. Я показав йому особисто, щоб з емоцією, з душою все детально розказати, пояснив логіку, як ця логіка потім плану війни, вона декомпозується на закупівлі, вона декомпозується на розробки. Бо коли ти дивишся на план, ми ж там його в загальних рисах проговорили про нього. Угу. А якщо ти дивишся на деталі, то ти розумієш, тобі потрібно там зробити до кінця осені дешеві ракети. Тобі потрібно їх там мінімум стільки-то. Для цього потрібно там розібратися supply chain з виробниками, підписати контракти, знайти гроші і так далі. І це там декомпозиція на сотні проєктів. Якщо відкрити нашу джиру, ми тоді там працювали в джирі. Так, я пам'ятаю, ти також що кожної п'ятниці треба було заповнювати ще табличку. То там просто безмежна кількість проєктів. Тому, звичайно, я передав і сподіваюся, що далі буде реалізовуватися. Наступне питання. До речі, я від себе тоді доповню ще питання. А чи зустрічав ти інші плани війни? Ну, напевно, такого системного не бачив. Я працював з Русі, це крутий синтенк в Британії, з корпорацією РЕН, це також синтенк Сполучених Штатів, там кілька ще аналітичних центрів зі Сполучених Штатів. Я не можу сказати, що цей план, який там я сів і народив в кабінеті, це він пов'язаний з цими синтенками, він пов'язаний з командирами корпусів, з командирами бригад, з крутими якимись військовими, які спеціалізуються на конкретній темі. Тобто це з тобою спілкувався про це. Тобто я його краш-тестив, з Тарасом Чмутом. Я от з усіма, з ким можна, хто розуміє, що робити і розбирається в певній темі, в державі його максимально прокраш-тестив. Це, я його, насправді, перша версія в 23-му році ми створили. Я за ним, всі рішення, які приймав на посаді міністра цифрової, увага, трансформації, це виходило з цього плану. Тобто єбали ми запустили, спираючись також на цю філософію, розвивали далі, що потрібно розвивати і як. Не знаю, там дронно-штурмові підрозділи, виходячи з цієї логіки, тому що потрібно думати, як вигнати росіян з наших територій, з певних там, де вони окупували, і нам потрібно там зайняти кращу позицію з точки зору географії і так далі, зробити якусь обережну операцію. От будь-який проект, там лінія дронів, все було з цього документу. Тобто я взагалі не розумію, як можна рухатися, якщо в тебе немає плану. Він повинен бути в тебе, як знаєш, про твоє життя говоримо конкретно, так і про проект, яким ти займаєшся, або організацію, якою ти опікуєшся. Наступне питаннячко. Йдемо далі. Це по найбільш популярних. Чому за корупцію під час війни максимум це звільняють? Та бачимо, що і все-таки от антикор інфраструктура не просто звільняє, підозри дає, люди в судах стоять, тому дуже важливо, щоб вона була і антикор навіть інфраструктура. здається, голову Верховного суду засудили, і він, здається, Пішов на угоду, по-моєму. але він відсидить. Да. Так. Тому давайте не говорити, що у нас є, що нам щось не вдалося. Да, у нас є речі, де ми свою домашню роботу зробили. Взагалі є дві теорії такі побуди. Це, якщо дуже, знаєш, там спростити, дві ключові теорії, як бідні країни стають багатими. Одна теорія говорить про те, що потрібно будувати незалежні інклюзивні інституції, і потім ти не знаєш, яка тема
вистрілить, і яка, можливо, ми станемо країною, яка виготовляє вино, там, бо Мгм. доступ до ресурсів і незалежність всіх інституцій від антимонопольного комітету, податкової і там інших інституцій дозволить тобі стати суперпідприємцем. Тобто про інклюзивні інституції. От як у нас є працює САП, НАБУ, в антикорупційний суд. Потім друга теорія, вона говорить про те, що потрібно знайти державі свою професію. Тобто, умовно, от ми знайшли, виготовляємо Defense Tech сучасну зброю. Україна сьогодні світова столиця дронів. Ми прийняли 35 законів нормативно-правових актів. От дрони ж не самі по собі Ми точно з'явилися. світова столиця дронів. Вибач, у нас дрони і від нас вилітають, і до нас І прилітають. виготовляємо ми найбільше в світі сьогодні дронів. На секундочку. Так. Україна, яка була завжди по типу аграрна країна, сьогодні виготовляє найбільшу кількість дронів у світі. І всі країни стають в чергу для того, щоб доторкнутися до наших дронів і отримати собі до українські компанії. Так от, дивлячись на ці дві теорії, ми по факту зробили домашню роботу. Це невеличка вправа, да? Це невеличкий етап ще, бо в нас багато інституцій, які потрібно зробити незалежними, багато тем, де Україна може стати багата. Але ми зробили цю домашню роботу. Тому насправді це потрібно відзначати і вірити в те, що у нас все вийде. Тому, відповідаючи на це питання, є в нас позитивні кейси, але є велика кількість негативних. І це наступні уроки, які потрібно пройти нам. Я думаю, одним із найбільш позитивних кейсів є те, що українці відстояли антикорупційну інфраструктуру минулого року. Це дуже дуже важливо було, як на мене. Наступне. А до цього побудували це. Та, І відстояли, а до цього і побудували. та. Наступне питання: чи вирішується питання відповідальних за ППО в Сумах? Дякую. Наскільки я знаю, після мого прес-брифінгу потім поїхала ще при Сирському. Він потім недовго попрацював Сирський, але від нього поїхали люди розбиратися. А потім, після заміни, вже команда Драпатого поїхала розбиратися. І навіть я бачив публічно, що прем'єр-міністр поїхав в Суми, і перша його поїздка була в Суми. Тому я дуже радий, якщо ми там на 1% привернули увагу до Сум. Бо справді в Сумах життя продовжується, але дрони літають, і там потрібно покращити сам процес. Сподіваюся, зміни відбудуться. Я деталей вже не знаю, але сподіваюся, що вони відбудуться. Вітаю, Михайле. Мені 17 років. За декілька місяців я планую доєднатися до лав СБС за контрактом 18-24. Це зважене рішення, яке я виношував роками. Від початку спостерігав за вашими реформами у війську, тому ситуація з усуненням вас з посади міністра оборони надзвичайно мене деморалізувала і інших вмотивованих людей, котрі збираються доєднуватися до сил оборони. Мене хвилює, що буде з СБС, контрактами, реформами, які ви не встигли завершити, та директивою війни, стратегією війни, яка тільки змінилася за вашої каденції? Важко мені прогнозувати. Я сподіваюся, що все продовжиться. Як мінімум, я для цього зроблю все, щоб все продовжилося далі. Ми дійсно запустили велику кількість революційних проєктів. Десь ми зробили помилки, але в цілому і нові контракти, і терміни служби, і важливо почати обіцянку виконувати з жовтня, почати відпускати людей, які з 22-го року служать в армії і раніше. Важливо, щоб виплати продовжилися, які ми заклали, плюс 10 тисяч, і для піхотинців і штурмовиків дуже скоро отримують. Я думаю, що в серпні за липень вже будуть перші такі великі виплати штурмовикам і піхоті. Це і по 300 тисяч, і по 400 тисяч гривень. Нагадаю, що ми зробили найбільшу заробітну плату у світі для наших штурмовиків і піхоти. Тобто будемо сподіватися, що все буде продовжуватися. Точно немає, я сьогодні не бачу в когось настрою спеціально щось закрити. Я бачу, що є намагання це все підтримати, але наскільки операційна буде можливість це підтримувати, бо ми знаходимося в важкій ситуації, дефіцит бюджету, великий дефіцит бюджету. Що партнери, я не знаю, там планують найближчий час, бо це щоденна робота з партнерами. І від сьогоднішнього дзвінка з Пісторіусом може вирішитися, який проект він підтримує завтра. І в мене була стратегія фокусуватися на 5 ключових країнах-донорах. Я їздив в ці країни, вибудовував відносини, і важливо це продовжити. Тому це от шахова гра щодня, на жаль. Є стратегія, це як план війни, але тактика залежить, і який в тебе там дебют ти будеш сьогодні грати, залежить вже від твоєї теоретичної бази. Що ти вмієш, яка в тебе команда, скільки ти зробив до цього уроків, і яке рішення ти будеш приймати. Ти сказав, що наробили деякі помилки, і я бачив шматок інтерв'ю, здається, Рахманіна, народного депутата, який казав, що в тому, що ти визнавав, що могли бути певні помилки під час роботи, і це там не те, що гуд, це нормально, коли люди
помиляються. Ну, звісно, краще там уникати помилок, але не буває все на 100% ніколи ідеально. І що, типу, твоя проблема була в тому, що ти визнавав ці помилки, а це непритаманно для нашої політичної культури. Якщо ти визнаєш помилки, то тебе починають ще більше бити через це. Ну, такий цікавий В мене були такі нюанс згадав. помилки, які це як слон в кімнаті. Їх неможливо не помітити мені особисто. Тому, звичайно, що люди не люблять визнавати помилки. І я, як і всі люди, також, напевно, не люблю цього робити. Але коли мова йде про трансформації великі на мільйони людей, ти, якщо не будеш коригувати свій шлях, то ти можеш не сам в стіну в'їхати, а разом з собою ще й людей затягнути. Тому іншого виходу немає. І я казав, що після першого етапу реформи армійської, яку ми запустили, ми зробили величезну помилку, що ми не виклали це публічно і не провели тисячі зустрічей з військовими, з громадськими діячами, з експертами, журналістами, не просто не дошліфували з усіма, не поділилися детально, що ми закладали і чому, і в яких умовах ми приймали ці рішення. Тому що, по суті, реформа, вона там, це там як диво, що нам вдалося взагалі такі рішення прийняти, всі її підтримали і знайшли на це кошти. Що терміни з'явилися, служби і так далі, хоча там не все справедливо, але важко після 4 років, коли нічого не приймалося, зробити щось суперсправедливе. Але те, що ми до цього не поговорили з суспільством, тобто діалог з суспільством повинен бути. Він повинен бути постійно. Тут я погоджуюсь на 100%. І задача велика, тим паче, що всі втомлюються під час війни. І багато рішень зараз, які приймаються швидко, навіть ті, хто їх приймають, вони не розуміють, вони їх не спеціально там ігнорують, тому що швидкість прийняття рішень. Але все, стоп, зараз так вже не працює. Потрібно говорити з суспільством, потрібно приймати рішення після того, коли суспільство дасть свій зворотній зв'язок. Наступне питаннячко. Наскільки сильно вплине мобілізація в Росії на ситуацію на фронті? Вони почнуть швидше просуватися, чи ми просто будемо більше нищити росіян? Це залежить від нашої реакції. Якщо ми правильно буде наша реакція, то ми будемо нищити росіян більше. По-перше, зрозуміти, куди буде мобілізація. Тобто це суто піхота, це штурмовики, це створення нових підрозділів. Вони СБС дуже активно зараз набирають. Туди мобілізацію всіх не заженеш. Правильний коментар. Це впливає на те, як ми будемо реагувати. Нам потрібно швидше прибирати операторів БПЛА максимально з фронту, на дистанційне управління переводити, тобто на корпусах, на інших структурах робити центри управління дистанційні, тобто розвивати технології тут, щоб вберегти максимальну кількість людей. Тобто дивитися, що вони будуть робити, і в залежності від цього розуміти, як ми можемо технологічно, організаційно приймати рішення, що потрібно більше закуповувати, скільки куди нам потрібно людей, зрозуміти, наскільки ефективно сьогодні ми задіємо наш людський капітал, тому що я знаю добре цифри, там не буду їх в паблік говорити, скільки у нас де людей служить і як можна зробити так, щоб ефективність була набагато більша. У мене були певні бар'єри, з якими я стикався щодо реалізації цього, і це частина процесу, я це норм сприймаю. Але сьогодні, я думаю, що ідеологічно нове командування, головнокомандувач, він це підтримує. Подивимося, в нього є всі можливості для цього, подивимося, як він буде їх впроваджувати. Але те, що до цього у нас був з ним досвід співпраці, він розділяв цю філософію. Подивимось, як на новій посаді він зможе це фактично реалізувати. Поки що його перші кроки мені особисто подобаються. Супер. Будемо далі слідкувати і бажаємо йому максимально успіхів, тому що його успіх – це наш успіх з вами. Чи зв'язувався з вами Зеленський за останній час? Ми були певні у нас комунікації. Це прямо дуже багато питають. Це не питання, надіюсь, ви не опустите руки і доб'єтеся своєї посади, бо інакше я опущу руки. Не опускайте рук. Є багато різних інструментів, як можна досягати результатів. У мене питання щодо конкурентних закупівель БПЛА. Чому їх вирішили проводити через закриту систему? Хто ініціював таку ідею? Буде система, вона система не те, що закрита, тобто вона буде трохи відкриватися, але тут потрібно з обмеженим доступом для того, щоб не підказувати росіянам і не видавати дані про компанії, які беруть участь у тендерах. Тому що, наприклад, по артилерії ми розіслали пропозиції на 200 компаній.
Ну, такого не можна було собі уявити. В тендері, от беріть, будь ласка, участь в тендері на 200 компаній. По дронам це може бути 500 компаній. Тому зараз створюється електронна система. Вона буде це буде закритий модуль на Прозоро або на Дочені, де будуть проводитися ці торги, і система буде ще більш прозорою. Але це перший крок, що взагалі ми почали закуповувати через тендери. Це революція в системі закупівель. Такого немає ніде в світі. Тому що взагалі системи закупок вони закриті в світі. Ну, це досить такий бізнес завжди, скажімо, чутливий і піддається лобізму та впливу. І ми будуємо сьогодні в Україні найбільш прозору систему. Потрібно тільки її добудувати. Бо, як показує практика, що людей, які не хочуть, щоб вона була побудована, більше, ніж тих, хто хоче. Дуже багато питань про прізвища тих, хто тебе атакує. І питання, як змінилося твоє життя за останні тижні? Я став ще більш завантажений, ніж був до цього. Та ну. Так, багато різних зустрічей. Я не хочу якось темп змінювати свій, тому що потрібно бути, по-перше, в контексті війни, для того, щоб в тебе скіли не покидали тебе. Тому що, як я і казав, що 24/7 приймати рішення – це бути в контексті, це спілкуватися з розумними людьми, це збирати аналітику, статистику і так далі. Тому ми продовжуємо по багатьом напрямкам робити певні речі, і скажемо, що не відчувається поки що в тебе в житті щось змінилося. Чому ви не вийдете на вулицю і не очолите протест? Тому що я дуже переживаю. Ну, мені хотілося, не знаю, підійти до кожного людини. Ну, багато, Да, вибач, да. я от, ну, там, скажу, які багато людей запитують, чому ти там не почнеш там робити дуже різкі заяви, не вийдеш на вулицю, не поведеш людей на ході і так далі. Оцих питань прямо дуже багато, не можу не спитати. Так, я би хотів потиснути руку кожній людині, яка сьогодні проявляє свою позицію або там підтримує мене, або рух країни щодо реформ. Це було б дуже довге рукостискання. І це добре. Але, можливо, я помиляюся, але моя оцінка ситуації така, що як тільки я б десь з'явився, це б сприймалося і багатьма українцями, які вийшли не за мене, а за зміни в країні і за підтримку реформ. Сприймалося як певні кроки політичні з мого боку і провокативні. Це перше. Друге, чому там немає відвертої там якоїсь критики і так далі. Насправді, ну, я не пам'ятаю, хто б ще з політиків або там держслужбовців, які виходили з посад за останні роки, вони взагалі продовжували публічну комунікацію і розповідали про проблеми, які є, і про причини, які могли стати, скажу, коренем того, що ти пішов з посади. Але якщо наша з вами задача зупинити війну і зробити так, щоб у нас було мирне небо, то ми зараз з вами за що боремося? За те, щоб були повноваження і можливість це робити на посаді міністра оборони, правильно? Так. І у нас є певна точка, ну, вона органічно так чи інакше складеться, що ми будемо розуміти, це вдалося чи не вдалося. І після цього я вже буду брати далі шлях, як досягати цілей, про які я завжди говорю останній час. Чи пропонували посаду заступника міністра оборони? Ні. Це такого не було. Який бізнес ви відкрили б, якби не були на держслужбі і в Україні не було б війни? Питання з розряду «якби». Як на держслужбі і в Україні не було війни. Якщо в цей час, то я думаю, щось пов'язано з Defense Tech, тому що це те, чим я там останні 4 роки активно займався, і це про безпеку нашої країни, світову безпеку. Тому тут в мене, напевно, зараз скілів найбільше. Тобто, напевно, в цьому напрямку. Я б займався зброєю нового покоління, яка обезпечить світ від 4-ї світової війни. Бо зараз є різні думки, чи йде вже гібридна третя, чи не йде. Тут більше до істориків, геополітиків потрібно задавати питання.
окей, якщо не від четвертої, а третя ще не йде, то від третьої тоді, скажімо так. Але це автономна зброя нового покоління. Багато питань про реформу мобілізації. Чи є у Михайла Федорова бачення, як ми мали би змінити мобілізацію? Є це бачення, і я не знаю, чи ти бачив, чи ні. Показував я тобі особисто, тобі не показував. Я до цього не дійшов більше по дронах. Так, ми запустили перший етап, який пов'язаний з новими короткими контрактами, з термінами служби, з заробітною платою, з залученням іноземців, з переведенням, з поверненням СЗЧ. Це перший етап, щоб вирішити корінь проблеми, для того, щоб воронка, коли люди потрапляють на службу, вони менше йшли в СЗЧ, вони знали, як захистити себе більше, як захистити, скажімо, свій підрозділ, вони були більш навчені для того, щоб залучати більше іноземців у військо і так далі. Тобто у нас було це був перший крок. Другий крок, він стосується того, щоб вже самого процесу мобілізації. Ми його детально описали. Я там, напевно, всі спойлери не буду робити, тому що, наприклад, Люба Галан, я її запросив в команду, але вона не була... Але її призначили вже після моєї відставки. Я думаю, що, можливо, вона там якось щось коригує. Вона, в принципі, розділяла більш-менш нашу ту дорожню карту, але побачимо, я впевнений, що вона вийде якраз, враховуючи наші помилки з відсутністю достатньої комунікації, вийде прокомунікує цей план. Він був пов'язаний з тим, що ми будемо, скажімо, приймати знову ж таки там додаткових, запускати 10-15 проєктів, які пов'язані з тим, що я боюся, знаєш, не заспойлерити всі деталі, тому що не хочу бути тією особою, знаєш, хто після того, як це ще не запустив, а вже тепер говорить, як потрібно вчити жити інших. Так, але є інша сторона медалі, і про це там пан Сергій Притула, я бачу, писав, що така тема, як мобілізація, що вона має все одно широко обговорюватися там навіть до того, як вона змінюється. З того, що можна обговорювати на загал. Перше, це вирішення фінальних СЗЧ, тому що якщо в тебе 200 плюс тисяч в СЗЧ, а ти постійно шукаєш нових людей, в тебе знову ж таки за місяць йде десятки тисяч СЗЧ, то в тебе, в принципі, логіка мобілізації не дуже працює. Друге, це що у нас велика кількість людей в розшуку, і по факту вся державна машина працює на те, щоб шукати цих людей, і на те, щоб, скажімо, працювати над тим, щоб іноді застосуванням сили мобілізовувати людей. У нас була інша логіка запустити певні етапи, коли у тебе не 2 мільйони в розшуку, а в тебе певна кількість людей знає про те, що зараз на найближчий час вони потрапили під мобілізацію, і для них створені всі умови від навчання, куди вони приходять, як з ними спілкуються, як вони обирають підрозділи і так далі, для того, щоб пройти службу. Всі інші в цей час можуть спокійно працювати певний період часу, я там не буду також спойлерити всі деталі, вони працюють і працюють на економіку нашої країни, тому що це задача не менш важлива сьогодні для забезпечення функціональності нашої держави і отримання грошей на дрони. І далі отакі поетапна мобілізація для певної кількості людей таргетована, вона призводить до того, що змінюється флоу про те, як ми з людьми спілкуємося, як ми їх навчаємо, куди ми їх доставляємо, як вони обирають підрозділ. І виходить, що в тебе країна починає працювати економічно і розвиватися, і при цьому немає там мільйонів людей у розшуку. Це, якщо так, знаєш, дуже обережно і дуже коротко. У нас є цілий документ, який описує всі етапи цього процесу. Він потребує законодавчих змін, він потребує нормативно-правових актів. Я думаю, що вже там нова команда, або, скажімо, стара нова команда, або подивимося, зможе це 18 числа буде видно. Публічно презентувати. І почнеться вже там обговорення цього процесу. Але дуже важливо, перед тим, як це запускати, потрібно проговорити зі суспільством. Тому що там не секрет, що моя думка була про те, що поліція повинна там виконувати більше функцій, і функції ТЦК потрібно по-іншому переосмислити. Там я почав цей процес, ми перевели 95% всіх послуг в онлайн або в ЦНАП. І потрібно, тому що поліцейських навчають, вони більш підготовлені і так далі для цієї роботи. Але там не вистачає поліцейських, з заробітною платою є проблема, тобто є велика кількість інших проблем, з якими ми стикалися.
Які зараз будуть прийматися рішення, яка візія у очільника МВС нового, у тимчасово виконуючого обов'язки міністра оборони. Тобто там є питання. Але ключова наша ідея була в тому, що потрібно спершу вирішити корінь проблеми. Чому людина боїться йти в армію? І як зробити Я так, знаю відповіді на ці питання. і як зробити так, для того, щоб знизити ці ризики, і людина знала, що ми боремося за її життя. От щиро боремося, і ми слідкуємо за тим, що відбувається з людиною від того, коли вона, наприклад, побачила, що вона потрапила під цей етап мобілізації, і вона чітко знає, який буде термін, скільки в мене є часу обрати підрозділ, де я буду навчатися, як це виглядає, як до неї будуть ставитися як у до мене підрозділі. як я можу захистити свої права, що робить держава для того, щоб захистити моє життя, що відбувається взагалі зі стратегією війни, як відбувається процес захисту людини і так далі. Тобто це комплексний підхід без популізму, що давайте просто покрасимо стіни в кожному ТЦК. Або посадимо кожного керівника. Так не працює. Як особисто пан Федоров справляється з емоціями, наприклад, розпачу та зневіри в політичне управління? Що б ви порадили робити? Ну, в мене таких, скажімо, прям розпачу і всього іншого немає. Я вже за 7 років багато чого побачив. Потрібно діяти. Це найголовніша порада. Тобто емоції потрібно відкидати. Ви повинні розуміти свою особисту ціль у житті. Ви повинні розуміти, як її досягати, тому що шлях не може бути один завжди. Якщо ти думаєш про один шлях, що є окремо тільки ця посада, або я не знаю, тільки цей статус або ця роль, ти повинен постійно шукати можливості, як досягати своїх цілей по-іншому, і тоді ти почнеш діяти. А коли ти дієш, то в тебе завжди менше цих емоцій, які тебе відволікають від твого реального життя. Тому завжди в дії все криється. Корінь завжди в цьому, і це завжди лікує. Тому всім просто рекомендую постійно діяти, але діяти цілеспрямовано і розуміти, навіщо це робиш, щоб це не була дурна дія. Бо гірше, ніж дурної дії, дуже мало що є. Тому потрібно знати, навіщо це робиш, які цілі, і діяти. Вітаю вас, друзі. Дуже великим ударом стало для нас звільнення Михайла Федорова з посади МО. Запоріжжя кожен день виходить на мирні протести. Запоріжжя з вами. Як думаєте, наскільки плідною була у вас співпраця з головнокомандувачем Михайлом Драпатим? В мене був досвід співпраці з Драпатим, і він був досить плідний. Тобто ми ідеологічно, ціннісно, по принципам з ним сходимося, і навіть коли проти нього були певні репресії постійні, я намагався зробити все для того, щоб він продовжував працювати і не думав про це зі сторони різних людей. І я не можу сказати, що у нас колись був ціннісний конфлікт з ним. Щодо його дій, я знаю його операції, які були в Кривому Розі на початку повномасштабного вторгнення. Здається, потім або в Херсоні, потім на Харківщині. Тобто він показав певний результат, були певні проблеми, але в цілому, як і у кожного менеджера, і у кожної людини, але думаю, що це був би цікавий досвід для нас всіх і дуже небезпечний для росіян. Я думаю, це була би крута синергія. Можу дати свій коментар. Тут просять звернутися до людей на протестах, але ти робив це на початку трансляції. Я насправді про це подумав ще 30 хвилин. Зараз скільки вже перша година, знаєш? 21-21, але люди ще там. Я хотів би подякувати за те, що ви дивитесь. Вибачте, якщо ми щось сьогодні, можливо, не всі теми... Не даємо кричалки зараз робити. Розкрити не всі теми, тому що насправді вас цікавить набагато більше питань, ніж... Сьогодні ми змогли проговорити, але знову ж таки, я вам дуже вдячний, і те, що сьогодні відбувається, це великий показник для Росії, що все-таки Україна, вони знову не зрозуміли Україну, і це добре для нас, як і багато інших людей до сих пір не змогли зрозуміти Україну і українців. І в нас з вами велике майбутнє, давайте за нього боротися. Я вважаю, що поки в нас є громадянське суспільство, люди з активною громадянською позицією, от стільки і буде Україна, тому що це такі люди і формують Україну, і визначають її майбутнє. Це не те, що моє переконання, я в цьому живу. Тобто моє свідоме життя, воно навіть. Це ти
дійшов до того, що про що пишуть книжки. Це основа здорової нації, яка будує незалежні інституції і стає, врешті-решт, щасливою та багатою. Це нас відрізняє від Росії, Білорусі і інших країн, які від нас відстали, відстануть, і в них не буде такого майбутнього, як у нас. І нам потрібно це підтримувати і робити все. От взагалі державі потрібно робити все для того, щоб, знаєте, пішов USAID, пішло багато інституційних донорів, які підтримували різні проекти. Але дуже важливо, щоб ми вже самі навчилися розвивати без якихось іноземних донорів, я не знаю, або інших якихось зовнішніх факторів. Ми навчилися як суспільство самостійно відновлювати певні інституції і розвивати їх, якщо ми говоримо про громадянське суспільство. І це ще одна домашня робота, яку ми зробили як країна. І це супер надихає. Тому що, знаєш, коли ти воюєш за свою країну і за свободу, важливо не втратити ту ідею і ту цінність, за яку ти воюєш і борешся. Тому що от той весь бруд, про який ми з тобою сьогодні говорили, це якесь інородне тіло. Ні, Це щось, це російська калька. це щось не наше. Так, абсолютно. І в цій боротьбі важливо чітко ідентифікувати, що це не наша історія. Давайте ми її тут паралельно, борючись з росіянами, давайте викоренимо цю історію. І це оздоровлення, воно відбувається, і ми повинні до кінця його зробити. Яке управлінське рішення на посаді міністра оборони стало для вас найскладнішим? Найскладнішим, напевно, запустити перший етап реформи рекрутингу, мобілізації, армійської реформи, тому що всі чинники були проти. Тобто не було бюджету, не було великого захоплення Генерального штабу, велика була несправедливість і є в армії, і робити під час такої кількості проблем таку реформу – це дуже складно. Тому для мене особисто це був великий челендж, і перший етап, те, що ми запустили, я пройшов велику кількість критики. Я просто не міг відкрити трец, там писали, кожен пост був про те, що зі мною щось не так, я не буду казати, як люди мене називали. Це був такий шквал критики, що... Ті самі люди потім виходили на протест. А так, знаєш, я коли запускав Дія Сіті, насправді ми сьогодні про Міноборони, я більшу частину свого життя в уряді був міністром цифрової трансформації. І ми запустили найкращий податковий режим в Європі, може і в світі. Це Дія Сіті з точки зору податків. І я пам'ятаю, коли ми запускали цю реформу, айтішники виходили на протест проти мене і казали, нам не потрібна ця реформа, тому що не було довіри до держави, і люди думали, що ми зараз побудуємо щось, на чому потім держава буде заробляти гроші і запускати на шлагбауні всіх за гроші в цей податковий режим. А сьогодні Дія Сіті, напевно, одна з найбільш успішних реформ податкова точно за часи незалежності. І для мене персонально це одна з найкращих реформ, яку я робив. І тому я знаю, як це проходити, шлях від того, що тебе критикують, до того, що ти потім це все одно впроваджуєш, якщо ти в це віриш, якщо це побудовано на правильних цінностях і принципах, і потім отримуєш результат. Ніколи не буває реформи, яка залітає, знаєте, просто так, типа, все класно і всі тобі дякують. Ти повинен пройти через пекло для того, щоб зробити певну трансформацію і реформу. І потім люди її відчують, і вони тобі скажуть дякую. Чи пропонували виробники ВПК та народні депутати корупційну співпрацю? Вони мене добре знають за останні 6 років до цього, тому прямих пропозицій не було. Дуже багато різного лобізму, але я його так швидко відсікав, що я ж кажу, що іноді... Та навіть я стикався з випадками, там, коли проводив, а я, по-моєму, тобі розповідав, коли проводив зустріч з виробниками, там, неважливо, з виробниками однієї з номенклатури, яка дуже потрібна сьогодні українському війську, то вони до мене підходили наприкінці цієї зустрічі і такі, ну от ви маєте тільки на наше виробництво приїхати і дайте ваш особистий телефон, а давайте ми ще з вами окремо зустрінемось. У нас от тільки наші боєприпаси міністерство там має закуповувати, або наші там дрони міністерство має закуповувати. От, ну я ж розумію, до чого це. Я зразу казав, ні, там будуть тендери, подавайтеся на тендери, і сподіваюсь, вони будуть. Та ніхто собі не може уявити, яка атомна бомба закладена насправді в тій роботі, яку ми зробили за 6 місяців для корупціонерів і для тих, хто лобіював корупціонерів. Тому що
Ми, коли прийшли в Міністерство оборони, я це робив і раніше в Мінцифрі, ми запустили supply chain команду. Це команда, яка аналізує всі закупівлі, аналізує кожну інституцію в Мінобороні і знаходить можливі ризики, де є завищення цін. І ми працювали там із незалежними антикорупційними органами, взагалі з правоохоронною системою, там, де ми розуміли, що може бути допомога. Ми працювали щодо великої кількості проєктів. Тому я впевнений, що ось ця робота, яка навіть була за ці 6 місяців зроблена, вона, врешті-решт, призведе до того, що ми з вами дізнаємося дуже багато різних імен і людей, про яких навіть там я не можу собі уявити. Ти знаєш, як я зайшов в печеру корупції і увімкнув там ліхтар і почав підсвічувати, що там знаходиться, навіть не розуміючи, який монстр може бути за стіною. Це мільярди гривень чи доларів? Я думаю, що мова йде про це мільярди гривень. Можливо, якщо говорити по року, це може бути і мільярди доларів. І ми свою цю домашню роботу зробили. І нам за це платили громадяни України гроші своїми податками. Тепер задача правоохоронних органів відпрацювати свої гроші і зробити свою домашню роботу. І як я казав і на інтерв'ю «Українській правді», що в нашій країні всі про все знають. Так. І врешті-решт всі отримують свій результат, який вони заробили за цей час. Тому я з цим достатньо спокійний, впевнений, що все буде добре. Боже, питань просто капець як багато. Я не встигаю навіть читати. Я тут читаю одночасно і в Ютубі питання. Скільки там і в матюкають Треці. нас? Небагато. Хочуть радикальних заяв. Чи погодився б він бути в команді у Хмари? Або на будь-яку іншу посаду, крім міністра оборони? Ми вже про це неодноразово говорили, що декоративні посади точно мені там не потрібні, тому що потрібно досягати результату, а не бути просто ширмою для того, щоб відбувалися різні речі. Тут знову. Чи повернуть Єлізарова? Ну, це, я думаю, питання до Єлізарова. 100% до нього. Такс. Я пропоную ще одне питання від людей. Давай. Потім ще одне від мене і завершуємо. Такс. Тут знову питають про плани і як долучитися до команди. Михайло раніше вже відповідав, що про подальші плани буде видно після засідання Верховної Ради. І точно вони будуть публічні, ці плани, бо велика кількість людей хоче долучитися до команди. Я обов'язково розповім, що я буду робити в будь-якому випадку, при будь-якому сценарії, в будь-який час. Тому у нас буде з вами можливість точно попрацювати ще. Який перший публічно помітний індикатор покаже, що після вашого звільнення реформи оборонних закупівель почали згортати? За чим суспільству варто стежити вже зараз? Дуже хороше питання. Це чи відбудуться подальші тендери на Deep Strike, FPV, дрони і там коптери, на все інше. Чи відбудуться публічні тендери? Друге, чи буде продовжувати держава закуповувати короткий 155-й снаряд? Я вже бачу певні такі рухи, трошки негативні, як сказати, не те, що сигнали, але якісь рухи. Варто стежити за цим напрямком, але скажімо так. повірте, що я роблю все, щоб навіть не будучи на посаді, допомагати приймати правильні рішення щодо цього, і цього не відбулося. Але, напевно, тендери – це ключова історія. Щоб відбулися тендери далі, вони продовжилися. Ну, по артилерії також важливо. Я буду стежити за темою тендерів на FPV. Наша команда теж там має напрацювання, які ми передаємо в міністерство. Супер. Знаю, ти велику роботу зробив, тобі за це дякую. До речі, я думаю, що ти навіть нікому ніколи не розповідав
про твої кейси, які ти допоміг зробити щодо підрозділів, що ти підняв ефективність підрозділів. Ну, це підрозділи в першу чергу проробили роботу, а ми так трошки їм допомагали. Ну, це цікава історія. Там ти, напевно, сам не розкажеш. Можу я розказати. Я не знаю, може не можна У нас- таке у нас розказувати. Я по- не погодив це з міністром просто. Ні, це можна, ти повинен цим пишатися. Тоді, вибач, я за тебе розкажу. У нас була гіпотеза, і вона реально там підтвердилася, що є 380 підрозділів, які займаються дронами. Вони є в системі електронних балів, так званих і-балів. І ми знаємо, що в топ-50, ми знаємо добре топ-50 цих підрозділів. І наша задача була допомогти всім іншим підрозділам, які не потрапляють в топ-50, розвинутися. Тому що якщо вони на 2-3%, 5-10% вони зможуть бути більш ефективними, уявіть собі, це може бути на 1000, на 2, на 3 тисячі, якщо про всіх говорити, вбитих росіян, знищених просто. І наша гіпотеза була, що нам потрібно допомогти слабшим, щоб вони стали сильнішими. Як це зробити? Які в них є проблеми? І Сергій для себе взяв сам задачу цю. Я не пам'ятаю, взяв кілька підрозділів. 3 бригади. В одну з них мене не хотіли пускати. Ну, це інша історія. Але За врешті-решт, вказівкою згори. який в тебе найкращий результат підрозділу? З якого місця на який потрапив, за який час? Ну, одна з бригад з 160 якогось місця зараз увійшла в топ-50 точно. Ну, це космос. Тобто, Ну, це заслуги бригад. Це заслуги Ні. бригади в першу чергу, от і корпусів, які їх підтримували. Але ми проробили роботу в плані того, що теж їм допомагали вирішувати поточні по проблеми. суті, з забезпечення. І Та, я та. просто хочу сказати, як от навіть підтвердження цієї гіпотези спрацювало. Тому що коли ти збільшив їм забезпечення, вони швидко почали зростати в рейтингу. Так. І тоді це нам надало віри в те, якщо ми запустимо базовий мінімум і кожній бригаді будемо більше давати дронів щомісяця і стабільно, то в нас ефективність на фронті збільшиться. І це була наша доказова база, коли ми Генеральному штабу і главкому доказували, що потрібно запустити базовий мінімум. Хм. Тому я тобі окремо за це Про дякую. доказову базу я вже не знав. Дякую. Ні, це ж класно. Ти пам'ятаєш, ти упаковував презентацію, як це Так, працювало, так, який так, був так. результат і так далі. І ми з тобою кілька разів про це говорили, зустрічалися. Для мене це був реально важливий проект. І тому, бачиш, навіть твій такий проект, про який ніхто не знав, він вплинув на те, що з'явилася реальна реформа, базовий мінімум забезпечення всіх бригад і корпусів на фронті. Я сподіваюся, що ми і надалі зможемо, принаймні там на горизонтальних зв'язках, і допомагати Міністерству оборони. Фонд досі лишається стратегічним партнером міністерства. Ну, от і наша команда буде також багато ще робити. Як і ти, я впевнений, теж дуже багато що будеш робити для нашої країни, незалежно від місця перебування. Такі. В мене є питання на завершення. Поки ти будеш відповідати, я якраз проведу розіграш. Ми на даний момент зібрали вже, зараз я скажу. У вас, до речі, дорогі друзі, є прямо остання хвилина, щоб взяти участь у розіграші цього чудового ножа за донат від 300 гривень. І шахів від Михайла теж за донат від 300 гривень. От прямо остання хвилина, якщо ви прямо зараз задонатите. Шахи, які бачили все. Шахи, Бачили які всі бачили реформи, все, так. 7 років, пробули в Кабміні, бачили велику кількість людей, і вони є носієм історії. Тому Так, і наприкінці відповіді Михайла я вже проведу розіграш от за хвилину рівно, так що донатьте. 300 гривень і можете виграти. Питання на завершення. Зараз ми маємо дуже важку ситуацію в нашій країні. Повномасштабне вторгнення, зростаюча загроза балістики, реактивні шахеди, полювання на людей в прифронтових громадах. Це просто пекельні кадри. Я от бачив нещодавно відео із Сум. Сьогодні бачив, де полювали на цивільних. Позавчора там полювали на чоловіка, який продавав овочі просто на ринку. Дуже важка ситуація в країні. Багато накруту. От що б ти порадив кожному українцю у ці важкі часи? По-перше, розуміти, це ж починається з тебе самого. Розуміти свій план, що ти хочеш від цього життя, які в тебе цілі. Зрозуміти, як ти можеш досягати цих цілей. І це важливо, тому що, знову ж таки, повертаємося до того, що коли ти розумієш свій шлях і дієш, у тебе завжди є енергія. Тому що енергія в тебе з'являється, коли є певний розрив між зрозумілою цілі
і твоїми діями. Тобто Мгм. в тебе з'являється енергія діяти далі для того, щоб досягати цих цілей. Це стосується будь-чого. Від того, що ти ходиш в тренажерний зал, до того, що ти робиш реформи, або ти, не знаєш, в бізнесі хочеш зробити максимальну капіталізацію. Це важливо. Наступне це, звичайно, що дбати про свою безпеку, про свою родину, розробити все для того, щоб реагувати на всі виклики, які будуть, розбиратися взагалі, що відбувається сьогодні в війні, для того, щоб максимально зберегти своє життя, своєї родини. Неважливо, де ти. Ти знаходишся сьогодні в армії і служиш, ти знаходишся, ти працюєш на нашу перемогу. Важливо свідомо до цього ставитися, важливо реагувати на всі виклики, які є, на всі тривоги, на все, що відбувається. Наступне це вірити в те, що ми закінчимо цю війну і що у нас є для цього всі можливості. Бо ніхто не міг собі уявити, що після початку повномасштабного вторгнення ми зможемо вже там 5-й рік воювати, бити росіян, знищити їх сотні тисяч, там вже напевно під мільйон, просто зламати їм економіку, виснажити максимально, при цьому розбудувати найбільш успішну індустрію в світі. Створити паливну кризу. Так, з іншого боку, ми стали сильніші, незважаючи на те, що ми дуже поранені всіми ударами, і наші міста сьогодні, вони сьогодні в крові, але вони продовжують боротися. Я бачу кадри, як люди з Сум, з Запоріжжя, з Харкова та з будь-якого міста. На це важко дивитися. І коли я був на посаді, це взагалі це окремий досвід, який там він, м'яко кажучи, не простий. І, звичайно, робити все для того, щоб ми зупинили цю війну максимально успішно. Неважливо, чим ви займаєтесь. Доєдналися до Сил оборони, або ви працюєте на перемогу в іншому статусі і ролі. Важливо не тримати війну у якомусь фоні і думати, що там десь війна відбувається, щось іноді прилітає, а ми тут живемо, і нам потрібно суто думати про себе, тому що Знаю одного народного депутата такого. Тому що маленьких справ не буває в цій справі у війні, і неможливо перемогти народ, в якого є єдність і віра, і народ, який об'єднаний. От його неможливо зламати дух. Можна запустити 30 балістик за Київ, але ми бачимо, що на наступний день Київ живе. Києву важко, боляче, люди бачили смерть, але вони продовжують жити і боротися за життя. Сьогодні ми боремося за свою свободу, таке буває в історії країн дуже, насправді, нечасто. І у нас сьогодні, на жаль, ми з цим досвідом зустрілися і не перший раз в історії своєї країни. Ми вже сотні років боремося за свою незалежність і свободу. Але здається, що так близько до справжньої свободи ми ніколи не були. Тому потрібно триматися, потрібно мати свій план, потрібно цей план поєднати з планом вільної України і максимально знаходити шляхи реалізації себе для того, щоб досягнути всіх цілей і особистих, і нашої країни. І окремо хотів би подякувати всім військовим, які сьогодні боронять нашу країну в силах оборони. Це велика кількість людей, які готові віддати своє життя для того, щоб ми отримали цю свободу. Це люди, які просто титани несуть цей тягар. Ми повинні бути поруч і робити все для того, щоб знищувати ворога, зупиняти його і, врешті-решт, отримати повну незалежність і свободу. Тому я всім дякую, хто нас дивиться, хто сьогодні в містах, в укриттях. Бачу Суми, бачу Харків, бачу Запоріжжя. Бережіть себе, в першу чергу дбайте про свою безпеку. І це важко, але врешті-решт ми досягнемо всі цілей. Росія хоче перемогти в когнитивній війні. Потрібно не дати їм цю можливість. Вони в цьому завжди були в гібридній інформаційній війні номер 1. Зараз плюс кінетика і удари – це вкрай важливо витримати. Але ми витримаємо і переможемо як і внутрішні проблеми, так і зовнішні проблеми. І головне бути всім разом і об'єднаними, і вірити в Україну. Дякую. Дякую тобі.
За час розмови ми зібрали 3,1 мільйона гривень. Я Дуже просто не крутий знаю, результат. порівнюючи з твоїми Це- ефірами. Це дуже великий результат. Ну, зазвичай до мільйона збираємо мільйон. Я дуже всім дякую за те, що підтримали збір. І розрізів повинно бути більше. Ми маємо вже 2 переможців. Перший це людина, яка задонатила 300 гривень, якраз до речі, о 10:42. А другий переможець це людина, яка задонатила о 21:37. Буквально в останні хвилини, от коли я говорив, якраз один з тих, хто донатив, виграв. Ця людина якраз виграла, до речі, шахи. От, а перший переможець виграв ножа. Дякую за те, що допомагаєте Силам безпеки і оборони України. Зараз наше гасло має бути ти або у війську, або для війська, і тільки так. Всі сьогодні мають робити максимально можливе і неможливе для перемоги. Дякую за те, що демонструєте свою громадянську позицію, за те, що показуєте, що Україна вільна, демократична країна навіть у такі складні, важкі часи, як зараз. Дякую за те, що підтримуєте реформи і зміни. Дякую тобі за те, що завітав. І слава Україні! Героям слава, дякую тобі.